Від імені Народного фронту хочу представити пріоритетні напрямки роботи парламенту та першочергові кроки, яких сьогодні, на нашу думку, потребує Україна. Перше. Після 3 років війни і понад 10 000 загиблих українців, суспільство справедливо прагне отримати відповіді та чітке бачення влади того, як перемогти в цій війні, як повертатиметься тимчасово окуповані території. Має відбутися чесна розмова. Оскільки народ несе на собі тягар війни, він має право знати, а влада зобов'язана донести стратегію і план звільнення і Криму, і Донбасу. Вважаємо, що президент повинен представити такий план і отримати підтримку парламенту. Жодного миротворення агресора, натомість наші злагоджені і зрозумілі дії. Друге, Україна має стати повноправним членом НАТО. Це неодноразово нами заявлялося публічно, відкрито. Надходячий шлях до членства, реформи, відповідні стандартам Північноатлантичного союзу. Народний фронт вважає неприйнятним, що Україна досі не має постійного представника місії при НАТО. Третє, макроекономічну стабільність України було збережено протягом останніх 3 років. Всупереч військовим діям, втраті 20% промисловості, 3 уряди виконали це завдання. Виплачували зарплати, розпочаті реформи у сферах енергетики, державного управління, державних закупівель. Проте люди очікують на розвиток економіки. Для підвищення добробуту громадян потрібно негайно включити механізми, які збільшать потенціал країни за рахунок приватної ініціативи. Зокрема, бізнес і населення повинні отримати доступні кредити та стабільний валютний курс. Це конституційна відповідальність голови НБУ, який повинен забезпечити функціонування ринку банківських послуг та стабільність цін. Четверте. Приватизація. Цей вид інвестицій фактично дискредитований в Україні. Політикани і корупціонери, переслідуючи свої приватні цілі, зірвали приватизацію Одеського припортового заводу. Збитки держави сягнули 500 мільйонів доларів. Конкурс був зірваний людьми, запрошеними в Україну для проведення реформ. Однак єдиним здобутком їхньої роботи стали мільйонні збитки і жалюгідні істерики. Народний фронт переконаний, що необхідно негайно вносити зміни до законодавства і виводити на прозорий конкурс державні підприємства на зразок Укрспирту. Байки про те, що ці підприємства не можна продавати ефективним власникам, поширюють корумповані директори цих підприємств і їхні покровителі високих кабінетів. П'яте. Має бути продовжена судова реформа і формування нового Верховного суду. Без верховенства права не буде ані інвестицій, ані справедливості. Так само, як не буде довіри до власної держави у її спроможність долати корупцію у системі, яка повинна за цю ж корупцію виносити вирок і карати згідно із законом. Шосте. Народний фронт наполягає на продовженні розбудови державного кордону. Звертаюсь до присутніх. Погралися у політику, розповіли про стіну, наговорили безглуздих, нічим не підкріплених звинувачень. А тепер, друзі, якщо у вас є відповідальність за державу, а не тільки бажання буде зацитовано на каналі Фірташа Льовочкіна, давайте добудовувати кордон з Росією. Наші колеги на Заході, Латвія, побудували на кордоні з Росією захисну стіну довжиною 23 кілометри. Тепер Литва планує будувати таку стіну на кордоні з Калінінградською областю Російської Федерації. Хочу нагадати, що 2017 рік – це останній рік для ефективних реформ. Далі почнеться підготовка до виборів, коли буде багато розмов і обіцянок. І буде менше справ. Але країна живе сьогодні, живе в умовах війни. Кожна дія, яка може зміцнити її, додати впевненості нашим громадянам у перемозі, має бути зроблена нами невідкладно. Це історична місія, яку мусить виконати цей парламент. До речі, повернемося до децентралізації і об'єднання територіальних громад. Колеги, звертаюся до вас, що в четвер стоїть цілий блок питань по місцевому самоврядуванні. І попри публічні заяви у цілковитій підтримці цих проєктів, будь ласка, давайте проголосуємо і надамо можливість об'єднаним територіальним громадам об'єднатися між районами, дооб'єднуватись і дати можливість провести ЦВК там вибори. Люди добрі, я проїхав всі райони Чернівецької області. Всі нарікання, ви, депутати, не можете прийняти ті законопроекти, про які вже неодноразово говорили на всіх ефірах, натомість не даєте нам право об'єднатися. А люди бачать, що ця реформа працює. Перевиконання бюджетів на всіх рівнях, допомога держави на створення і впровадження змін у інфраструктурах. Давайте дамо можливість нашим об'єднаним територіальним громадам почути себе господарями на власній землі. І наостанок. Хотів би також продовжити дискусію щодо децентралізації перевиконання бюджетів на прикладі столиці. Сьогодні випав сніг. Це звичайне природне явище, але для Києва це традиційно, він випадає несподівано. Ранок понеділка в столиці колапс. Чим далі від центру міста, тим страшніше. Питання до міської влади. Де снігозбиральна техніка?
знов бракує грошей. Хочу нагадати, що завдячуючи процесу бюджетної децентралізації, яку запровадив уряд Яценюка, перевиконання бюджету міста Києва у 2016 році майже 35 мільярдів гривень. Чи може нам треба ще іноземних комунальників знайти, щоб почали сніг прибирати? Звертаємось до міської влади. Виведіть всю наявну техніку на дороги. Розберіться врешті-решт з комунальниками. Навчіться співпрацювати з синоптиками, слідкувати за прогнозами погоди на своїх дорогах.